А так, ну стосовно тієї ситуації, давайте розпочнемо, що зараз відбувається. Вже повідомляються про вибухи у Києві на Київщині. Також чують вибухи у Кременчуцькому, Полтавському районі. У Харкові вибухи, триває повітряна тривога. І от зранку, власне, говорили про те, що може бути ракетна атака, бо повернулися носії ракет «Калібр» до Чорного моря. Загалом, ваші коментарі стосовно того, що зараз відбувається. Ну, якщо брати морську частину, то зараз ми бачимо чотири надводних корабля, які можуть це зробити. Це фрегат і три корвети. Вони нормально базуються в Севастополі, але десь там, може, з початку лютого ми спостерігаємо, що росіяни два корвета перебазували в Феодосію. Ну, була така штормова погода, тому вони їх не тримали в морі, а переважно вони знаходились в базі. Але ну, в готовності 2-4 години до виконання завдання. Я так розумію, що вони завантажені ракетами. І от на сьогоднішній ранок якраз була спланована чергова оця терористична ракетна атака по Україні. Вони отримали наказ, вийшли в море. В принципі, погодні умови, вони несприятливі, але дозволяють виконати завдання. Ну, стріляв фрегат першу хвилю, от 6 ракет «Калібр». От, далі, можливо, будуть задіяні корвет, який вийшов, і підводний човен. Це також там теоретично до 12 ракет, але я думаю, що стріляти вони будуть менше, тому що ну, їх дійсно вже не дуже-дуже небагато, вони їх берегуть. Якщо там, скажімо, півроку тому назад кожного залпу вони випускали там порядка 40 ракет, наприкінці року 20, то вже от останні рази там до 10 ракет. От, подивимось. Ну, загроза така є. Пуск ракети – це не складна, в принципі, операція технічно. Якщо є дані, координати цілі, які цікавлять, тобто вони дуже швидко вводять. Ну, і запускають, і, в общем-то. Ну, але ну, зараз вже наші військові службовці сил протиповітряної оборони, вони приблизно знають маршрути руху цих ракет. І, звичайно, під це відбудовано і наші протиповітряні спроможності. Так, вони їх очікують, як бачимо, більшість збивають. От, але ну, нехтувати загрозами не можна, тому що якийсь певний невеликий процент все одно він досягає цілі, і через це ну, громадяни мають в таких дуже загрозливих умовах, особливо ті, які розташовані близько до критичної інфраструктури, інших таких важливих об'єктів, вони застосовують ну, перебувати в визначених укриттях. Так, треба ховатися. До речі, вже «Укренерго» повідомляє про те, що, на жаль, маємо влучання на декількох об'єктах високовольтної інфраструктури у східному та західному південному регіонах. Це призвело до перебоїв із електропостачанням в деяких областях. Крім того, вночі росіяни атакували енергетичну інфраструктуру також дронами та ракетами, спрямовуючи їх на електростанції та об'єкти системи передачі. Так, лунали ж сигнали повітряної тривоги також і вночі. Запускали іранські дрони «Камікадзе» в напрямку України. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації, зокрема, одразу повідомив про те, що існує загроза така. Атаки дронами, закликав громадян слідкувати за сигналами повітряної тривоги, триматися подалі від об'єктів критичної інфраструктури та інших стратегічних об'єктів. І також Віталій Кім говорив про ймовірну атаку, очільник Миколаївської ОВА. Наразі відомо, що над Миколаївщиною збили два безпілотники, однак на той момент це обійшлося без влучань та руйнувань. Ну і, власне, бачимо, що близько 8:30 вже вранці ворог підняв повітря стратегічний бомбардувальник, і вийшли ракетоносії, і зараз відбувається повторний обстріл. Я так розумію, що і нічна атака, і ця ранкова, вони спрямовані саме от на об'єкти критичної інфраструктури, те, що ми бачимо зараз з офіційних повідомлень. Пане Андрію, чи мене чути? Безпілотники. Так, вночі застосовували в основному безпілотники і от ракети С-300. От, ну, враховуючи те, що на безпілотники їх важче збити в нічний період часу. Ну, ракети С-300, їх ну, фактично неможливо збити.
тому що їх швидкість дуже висока, вона розганяється до швидкості там понад кілометр на секунду. Можна тільки влучити в пускові установки, які її запускають. От. А вже зранку, в общем-то, вони, от перша хвиля пішла, це калібри. Зараз от бачимо, спостерігаємо стратегічну авіацію. От, ну, подивимося, що вона буде робити. От, тому що вже ну, друга хвиля нібито зараз в повітрі. От. Ну, а це чергова скоординована атака. Але подивимось по результатам. І цікаво, скільки буде ракет в залпі.